вельмишановний пане міністре, щиро дякую за ваш приїзд. Цей візит зараз дуже важливий, так як Німеччина приймає саміт Великої Сімки. І ми сподіваємось, що на саміті країн Великої Сімки українське питання буде одне з основних. Візит міністра закордонних справ Німеччини є свідченням того, що Європейський Союз і Німеччина, як одна з ключових країн Європейського Союзу, далі допомагає Україні. Ми спільно повинні забезпечити безпеку в Україні і в Європі в цілому. І російська агресія проти України підірвала основи міжнародного права. Розуміючи, що єдина угода, яка сьогодні підписана Росією, є Мінська угода, ми далі наполягаємо на тому, щоб Росія виконувала цю Мінську угоду. Ситуація залишається вкрай складною і не виконуються основні і базові критерії цієї угоди, а саме відведення тяжкої зброї, зупинка постачання зброї з російського боку і відновлення контролю над кордоном. Уявіть собі, в Німеччині 1,2 мільйона людей, наприклад, з одного міста, частина з Мюнхена, взяла і переїхала в Берлін. А в Мюнхені позакривалися повністю всі заводи, фабрики. І там не платять податки і не отримують ніякої заробітної платні. Як ви думаєте, що буде в німецькій економіці? А у нас виїхав 1,2 мільйона з Донецька і Луганська, і вони зареєстровані як тимчасово переміщені особи, яким треба платити пенсії, зарплати і ще й соціальні виплати. І ми їх платимо. Я вже не кажу про те, що кожен день війни Україні обходиться від 5 до 7 мільйонів доларів США, і нам ніхто на ці військові витрати нам ніхто грошей не дає. А ще з 90 шахт, які ми мали, ми втратили 65, тому що вони перейшли під контроль російських терористів. А ще ми втратили 20% економіки в цілому. В економічному співробітництві між нашими країнами хотів би окремо відзначити, що урядом Німеччини прийнято рішення про відкриття кредитної лінії для енергомодернізації, енергоефективності та відновлення як Донбасу, так і допомоги державному бюджету країни на суму 500 мільйонів євро. Ці значні кошти будуть витрачені на проекти по енергоефективності в країні, на утеплення будинків, на модернізацію теплоелектростанцій, на зменшення витрат на подачу електричної енергії, відповідно на зменшення витрат населення України для оплати комунальних послуг. І Німеччина володіє передовими технологіями в енергоефективності, тому ці кошти, звичайно, частково будуть освоюватись такою ж провідними німецькими компаніями. Також ми обговорили питання підготовки до інвестиційного форуму, двостороннього інвестиційного форуму «Україна-Німеччина». Нагадаю, що в нас в планах проведення широких інвестиційних форумів в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині і Франції. Вкотре хотів би запросити німецький бізнес і передати цей сигнал через вельмишановного міністра закордонних справ в інвестування в українську газотранспортну систему. А також запросити німецький бізнес до участі в приватизації енергетичних об'єктів, які повинні бути продані виключно на конкурентних і прозорих конкурсах і залучити реальні інвестиції в економіку України. Окремо хотів би відзначити підтримку реформ в Україні через надання нам експертів, консультантів і через суттєву допомогу з боку уряду Німеччини українському уряду.